Тисячі прихожан просять допомоги у матушки Рафаїли. Незважаючи на те, що вона померла 15 років тому, біля її могили завжди квіти та запалені свічки. У капличці люди пишуть свої прохання і вкидають у скриньку, яка стоїть на могилі. Звертаються із різними проханнями, та й просто, бо у храмі знаходять спокій. Ну, у мене в сім'ї проблеми. Матушка Рафаїла, моя землячка, я з Дніщі, у нас із Глибочка. За допомогою, можливо, якусь свою історію, чи допомогло вам? Так, я зверталася, щоб внучка добре вчилася в школі, вона зараз вчиться добре. Мені подобається тут, приходиш сюди, тут чувствуєш себе якось дуже хорошо. Храм є храм, день пам'яті і день пам'яті. Ну, допомогу ж всі просять. Віряни, які й самі були знайомі з Рафаїлою, згадують неймовірні історії. Почали приїздити люди. Одна раба Божа почула, там в неї дужечко син заїкався, і сказала, що йдіть до матушки. І коли отець Іван її виніс на ручках, то вона погладила по голівці і сказала: «Князь Ростислав». І дитятку 4 годики зразу перестало заїкатися. Ну, дитятку теж принесли, були ще до годіка, потрібно було робити операцію в Києві. І кажуть: «Дайте матушки на благословіння». Мама каже, що буде вона плакати. Матушка взяла там іконками і операцію не робили. Коротше, дитинка стілилася, стала. Схемонахиня – інвалід з дитинства. У 9 років перехворіла на кір. Лікування погіршило і так слабке здоров'я. Сім'я жила бідно. Сама Рафаїла за життя розповідала, як їм допомагали. Як підійшов слух, глядите, ну, мене не бачило до тих пор. Я знав, тому що на бері завжди так себе. Скромно діяти в молодочці, так сказати. Ну, от вітері в самому місці. І матушка, владика розказала нашу життя. Вона любить брати і приносити, а це тільки він був поводом. А з цим місцем вони нам вложили сумку, продукти, гостинці. Все, що тільки там у нього було. Хто привозив йому, хто. Він сам нічого не пішов. Він дуже болів. Все сюди нам вдали. Згодом Рафаїла стала монахинею. Почала жити у облаштованій для неї келії. На місці, де зараз стоїть монастир, не було нічого. Саме вона ініціювала побудову храму. Коли сильно занедужала, передала справу матушці Михаїлі. На той час, коли відкривалася ця обітель, я жила в Курицькому монастирі. Появився цей храм, вже так от устроїлися оці дома, там перекрились криші, ну і так далі. Протікає життя монашеська до цього часу. Згадують монахиню лише теплими словами. Я знаю як святу людину, тому що, будучи від народження калікою, в неї була, із слів директора інституту хірургії Олександра Юрійовича Осенка, який оперував, сказав, що в неї була тільки одна половинка легенів, печені і дуже велике серце. Вона вмішала в тому серці всіх. Слабка тілом та сильна духом. Віряни згадують, матушка Рафаїла не відмовляла нікому у допомозі, навіть коли була на смертному одрі. Люди вдячні за диво та щиру віру і спокій, який знаходять у храмі. Марина Ткачук, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.